Доброго дня, Олександре Анатолію. Я дня. дякую за можливість спілкуватися із вами. Я знаю, що у вас напружений робочий графік, допомагають його організовувати помічники. І, е, і з їх допомогою, з вашою згодою, зустріч наша сьогоднішня стала можлива. Олександр Анатольович, говорити будемо про різні речі, але почнемо з вашої роботи як голови обласної ради. Нещодавно відбулася чергова сесія обласної ради. Цього разу вона відносно спокійно пройшла, не не враховуючи пікету перед самою адміністративною будівлею. От але які рішення ви для себе визначаєте як ключові, які були ухвалені на цій сесії? Безумовно, це питання зміни до бюджету. Це питання актуальне завжди на кожній сесії обласної ради, де ми зробили підтримку. І дякуючи депутатам обласної ради, підтримку нашим медикам, це щодо заробітної плати, адже ви знаєте, що ця реформа так звана медицини, яка розпочалася з 1 квітня, як на мою думку, і на думку депутатів, а ми приймали відповідне звернення на попередній сесії, яка відбулася в березні місяці, стосовно того, щоб відтермінувати запровадження даної реформи. Адже наслідки цієї реформи, як ми побачили, що. Ті заклади охорони здоров'я третього рівня, які заключили угоди з Національною службою здоров'я. Вони тільки забезпечені на фінансування на 60%, А деякі напрямки, як туберкульоз, психіатрія, тільки на 20%. І тому ми вимушені в першу чергу були підтримати програму от, медичну на три роки, і де передбачити там фінансування прикриття тих. Коштів, які немає. Тобто, те, що держава не додала, додасть ми додамо обласна із сказниця. власного бюджету, так. Да. Що стосується програми, була програма розвитку освіти та культури, де передбачено ряд заходів і в цьому році, які ми, ви знаєте, передбачаємо святкування 50 років вересневих самоцвітів. Безумовно, увіковичення пам'яті наших героїв. Місцевих героїв, такі як Червоний Ворон, ви знаєте. От потім підтримка безумовно Чорне і... Ворон. Да, да. Угу, угу. Ми додали і підтримали галузі охорони здоров'я, галузі освіти, галузі культури. І безумовно, особливо я хочу сказати про те, що депутатський корпус затвердив програму щодо. Фінансування в 2001 році року допомога, адже ви знаєте, що нас е, не лікарів, не вчителів недостатньо в сільській місцевості, і ми е, розробили систему щодо допомоги е, нашим абітурієнтам, які будуть вступати в вищі навчальні заклади по всій Україні. Тобто, ми будемо давати їм пільові кредити. 50% це буде підтримати обласний бюджет і безумовно місцеві бюджети. І в тому числі буде розроблена вищим часом, де зазначено в цьому рішенні, програма щодо забезпечення житлом. А через тобто, який механізм до кого мають звертатися абітурієнти і, абітурієнти, і ті, хто що це, шукає це буде трьохстороння угода. Абітурієнт визначає напрямок. Ще раз хочу сказати: професії це лікар, це є педагог, вчитель, і це є бюджетна сфера, яка є на селі. Це культура, яка має теж має місце соціальне захист. От він вибирає відповідний навчальний заклад, складається трьохстороння угода із із банком, із самою фізичною особою, і відповідно. Місцевим бюджетом, де розпорядником ці коштів буде в нас відповідно управління освіти, тобто звертатися а, до відділів управління освіти на місцях по районах так, так, да. Ця мережа... по територіям буде знизу і підверху. Безумовно, там де не достає цих кадрів, ми розуміємо, що це не одного дня. Лікаря ми 9 років навчаємо. Угу, готові, і да. як ви знаєте, ми заклад уже все зробили для того, щоб був місцевий заклад тут. Тому що стосується того, що дійсно пройшла. Конструктивна сесія, і я вважаю, ті рішення, які прийняті, вони будуть тіляться в реальне життя і дадуть певний поштовх для того, щоб забезпечили ми кадрами і певні заходи зробили по підвищенню все таки культурного рівня, а саме головне, зарплати нашим медикам. Тільки я знаю, страждають наші бюджети, і загальнодержавний і обласний, в тому числі маю на увазі, що замало коштів, навіть ті показники, які були заплановані, не дотягли до них. Так, хочу сказати, що за п'ять місяців поточного року виконання нашого обласного бюджету, яке фінансує заклади освітянські, охорони здоров'я, соціального захисту, виконаний майже на 100%. Це давно не було такого, що виконання. Практично о, на нулю, тобто, то що запланували, то й отримали. Назавжди було перевиконання, що ми могли ті кошти, які ми перевиконуємо, направляти знову на розвиток, на е, е, дофінансування тих галузей, які вкрай необхідні для придбання обладнання. Усіх галузі. Чому Послідки така ситуація? Інші? Ви теж карантину? Я це хочу пояснює, сказати так? про те, що дуже вплинула якраз ситуація по ковіду. А uh от -huh. ми отримали е, мінус 10% е, практично тільки за травень місяць. Це е, податок з фізичних осіб. Uh -huh. Олександр Анатольович, пам'ятаєте, 14-15 роки тоді війна була в країні, і бюджет все одно виконувався, А ковід нам не дав змоги зробити це. Чому так? Я хочу сказати, як ви знаєте, що е, тоді було мобілізація. Розпочалася всіх людей. війна. Тоді так да розпочалася війна. Тоді було мобілізація всіх людей. Практично всі працювали туди на схід і всі розуміли, що зупинятися ми не можемо. Але, на жаль, у нас зараз зупинилися деякі підприємства, установи, угу. які, які практично не працювали. Ви знаєте, були закриті ринки, були закриті непродовольчі магазини, деякі підприємства скоротили, сиділи люди на карантині. А ми так, щоб ви осягнули собі це десь. 80% в загальному зборі податків у нас в обласний бюджет це складає податок з фізичних осіб, тобто це податок із заробної плати, який Плата роботодавець і частину плати і плати ми з вами, uh -huh. тому безумовно не виплата заробної плати і таке інше, воно вплив надходження на кожен бюджет. Але ми знайшли кошти правильно. ми знайшли кошти. Зрозуміло, ми знайшли, дякуючи природі, <риво> і природі, яка ви знаєте, що зима в нас пройшла не така а, да не така зимна. От, і ми маємо економіки в галузі освіти, соціального захисту і культури по енергоносіям. Да, ми в середині перерозподіл, ми зробили всередині перерозподіл. Ви сказали, що сесія відбулася конструктивно, і загалом сесії обласної ради відбуваються досить спокійно, конструктивно. Але тим не менш буває різне. Ми зараз подивимося один із фрагментів відео. Це сесія, за яка відбулася 12 березня уже цього року. Активісти разом з Ігором Степурою, заступником голови обласної ради, колись намагалися таким чином пройти до сесійної зали на той момент карантин був. І е, в зв'язку з карантином коло людей, які е, повинні були чи могли пройти до сесійної зали, було обмежено. Так пояснили і через те не е, пропускали активістів. Якщо я в чомусь помиляюсь, поправте, але зрештою, все-таки Ігор Степура потім на сесію пройшов і сказав те, що він хотів сказати. Е, прокоментуйте цей фрагмент, а потім продовжимо нашу розмову. Ну в цілому, я хочу сказати. Що в даному випадку це якраз сюжет про те, що дійсно почався карантин, і відповідно Національна гвардія, яка стоїть на цьому, вона відповідно пропускає тих людей, які відповідають тим нормативам, мається на увазі і мають відповідні засоби захисту. Маска рукавиці і щоб вони нічого не приносили для того, щоб. Робота нормально відбулася. Сесія. Я хотів би, щоб повернутися до попередньої сесії, де якраз представники певної політичної сили прийшли з звучномовцям і практично зірвали сесії обласної ради. Повірте, у нас вісім політичних партій, які присутні у депутатському корпусі. Да? І ми не політикою займаємося тут. Ми повинні займатися життям нашої області, і тому моє завдання як голови обласної ради. Яке довірили мені очолювати і представляти обласну раду? Одне не політикою займатися, а займатися mm -hmm. життєдіяльністю забезпечення нашої області. Олександр Анатольович, не пускали Степуру, бо він був без маски? Е, Степуру пускали. Не пускали одного з депутатів, який хотів принести гучномовець знову в зал засідання. От і все просто гучнової забрали все було завдання якось занести його для того, щоб зірвати сесію. Я хочу сказати, що у нас сесія дуже проходить демократично. У нас є доступ любому громадському діячу, любому громадянину в сесійний зал. І ви це самі знаєте. Ми надаємо слово. ми нікому ще не заборонили слово надати. В різному це стовідсотково. А що стосується, якщо по темі виступу, того питання, яке його турбує, обов'язково даємо виступити. Тому це просто люди хотіли ще раз чергово зірвати сесію, там, де питання розглядалися дуже суттєві. Це були зміни до бюджету, це життєдіяльність. А е їм нашого... цього зробити не дали. Безумовно, не далося, тому що не занесли учні. Вони самі зайшли, їх пускали, В їх проблем не було. Проблема була, що вони не занесли те, що вони хотіли е е використати для того, щоб зірвати справа все таки не в карантині, а в гучномовцеві. Ні, тоді Зрешти. був карантин, але не пускали ж людей із тими предметами, які б заважали проводити сесію. Алі вам вдається консолідувати різне за своїми ідеями, цілями товариство, яке сидить напроти вас в сесійній залі. На моїй пам'яті двері ламають вперше в облраду. Якщо так не є, то поправте зазвичай в міськраді буває веселіше, ніж на сесіях обласної ради. А от тут спокійно, це вперше, наскільки я пам'ятаю. Я хочу сказати про те, що я вже депутат обласної ради третього скликання, начинає з 2006 року. То я дійсно хочу вам сказати, що і. И... До речі, по поводу міської ради, я чогось в мене це мені прийшла така 2006 рік, коли тортами кидалися там, не тільки двері вибивали. там. там. Кидались різних. Я тоді так. був заступником міського голови. Якраз то це мені, якраз про міську раду. Це вперше було. І я хочу сказати, що завжди на сесії проходили толерантно, адже ми нікому не забороняли висловлюватися. А тим паче голова не має права заборонити висловлюватися депутата, адже це його повноваження, його право. І такі випадки, які розпочалися із деякими депутатами, які хотіли висловити свої, ну якщо не можуть, невено словами, то хочуть якимись робити діями. Я вважаю, що це не краса депутата, і не треба приймати той досвід міської ради і інколи Верховної Ради, який був попереднє скликання, адже е, на нас дивляться люди. Нас люди вибрали, нас вибрали люди за конструктив за ту роботу, щоб вони працювали на території попередні а не на розмови себе. домовленості. Відбуваються. Це дивіться, те, що не бачить умовно процес, вибори. Який процес відбувається в обласній раді, адже як я сказав, і хто має право подати любе питання на розляд сесії? Це є має голова адміністрації. Це є. Є, має голова обласної ради, має комісії, має депутат, можливість мають подати ці за відповідні проєкти рішень. Ці проєкти рішення направляються на комісії. Хочу зазначити, що в кожній нашій комісії є представники майже всіх фракцій. І в нас так сформовано було на початку цієї каденції, сьома каденція, от, в частині того, що розглядаючи питання на кожній комісії. От практично це розгляд всіма фракціям тих чи інших питань, тому ми на рівні вже комісії, ми розуміємо, що може відбутися в нас на сесії обласної ради. Чого зі степурою? що пішло не так? Я ж упевнена, що там напередодні сесії ви роз зустрічалися і розуміли настрої цієї політичної сили, так само як і інших. Ну ви ж спілкуєтеся в будь-якому випадку. Так, да. чи то дивіться на комісіях, там питання, чи перегадають. Там крім того, було питання таке, що о, якщо говорити по суті, що іменно Степура, ви акцентуєте на цьому увагу, ну, справа просто... в тому, що я справ. А, момент такий. пана Степуру, як ви знаєте, йому висловлені довірі депутати обласної ради mm -hmm. таємним голосуванням, адже ми вибираємося як таємним голосуванням голова. Перший заступник і заступник заступником був Стебура, і зібралися згідно закону про місцеве самоврядування. 21 третя депутатів внесли на порядок денний, і Степура був проголосований таємне голосування як зняття із посади заступника. І безумовно було відповідне рішення судово попередньо відносно того, що його встановили на цій посаді. От. І в даному випадку е, обласна рада, і я як голова виконуючи функції рішення обласної ради е, зробили апеляцію згідно законодавства і подали і відповідно. До Дніпропетровської адміністративного суду, uh -huh. що стосується виконання рішення виконавчої служби, яка повинна бути з Києва, тому що обласна рада це виконавча це міністерство юстиції. Його не було. Ну і таким чином Степура хотів, можливо, ще раз перевернути до себе увагу не до проблем Кировоградщини, а до себе особисто. Тобто напередодні не змогли знайти консенсусу і таким чином знаходили вже кожен свої інтереси відстоювати? так безумовно. У е, роботу сесії, яка е, про яку ми вже поговорили на початку, останню е, ви. Піднімали питання Схід ГЗК. Це дуже важливе питання для Кірбоградщини. Воно давно вже лишається невирішеним. Сайт Батьківщини, обласної організації цитує вас і йдеться про те, що в своєму виступі Олександр Чорноєванко акцентував увагу на необхідності державної підтримки Східного гірничого збагачувального комбінату, зокрема на рівні створення дієвої програми розвитку уранової галузі і так далі. Вимога виплатити заборгованість по зарплаті. Не знаю, чи це питання зрушиться з місця. Дай Бог аби це вийшло, тому що за ним стоїть багато людей. Добре, що час від часу до нього повертаються і його підіймають. Але чи на вашій пам'яті таких глобальні питання вдалося вирішити хоча б раз? Ви знаєте, я думаю, що нам пощастило кероворачення, адже в нас такі корисні копалини є, яких немає в інших територіях. І е, урано промисловість, яка у нас є практично ці три шахти, з із, із яка Константинівська шахта ще не добудована, е, ми е, поставляємо в атомну енергетику 50% е, сировини для того, щоб функціонувала наша енергетика. І я сам з Кирогоращини, з Номиродського району, я пам'ятаю, як е, я ще був в 10 класі, а це. А це, вибачте, в мене, це вже 40 років чи 42 роки назад. За скільки часу, вже незалежність і не можна додавати Костянтинську шахту? Ось тому я й питаю. і питаю. І таке запитання вірно, ви говорите. Та в кінці кінців зверне держава увагу на е, Уран добувну Ми ж прекрасно з вами знаємо, що атомна енергетика це дешева енергетика. Це та енергетика, яка може дати. І розвиток нашої країни, тобто, якщо ми фактично будемо ті, вже які збудовані наші атомні станції, ви пам'ятаєте дають... навіть лідер батьківщини Юля Тимошенко приїжджала на Новокостянтинівську шахту. Та да, були перша, великі амбіційні плани. Але, да. зрештою, якби як стояла вагонетка, так і стоїть. Хоча тоді першу підняли на пода. Я хочу сказати тоді, вперше дійсно ви нагадали мені тоді, прем'єр-міністр Тимошенко, вона тоді виділа 800 мільйонів гривень з державного бюджету на Будівництво цієї шахти. В історії України такого не було, щоб стільки коштів було з бюджету виділено. Останні ці роки, які є, практично схід ЗК із материнської компанії від прибутку, яку частку, це воно потрошки що збудується. Ну, ви подивіться, який погляд країни, держави на наші шахти? Два роки назад. Мені прийшлося відстоювати разом з нашими гірниками і з транспорантами біля Держгеонадра для того, щоб їм продлили державним підприємством схід ЗК продлили ліцензії на видобуток сировини руди. А, от на території цих шахт ви уявляєте? і гроші колись виділяли багато, як ви зараз сказали. і з транспорантами стояли, і зараз чергове звернення голови обласної ради. Ми отримали. Що ми маємо зрештою? Хоча б якийсь елемент можемо сказати, що ну досягли, хоч чогось. Я хочу сказати, що договорити ліцензію. Таке видали. Ми вибили і ліцензію, але два місці простояла шахта. А що таке два місці простояти шахти? Це по перше, виробнича програма зірвана. Це е, прибутку немає. це Заборонність по зарплаті або на виплатний тої зарплати, і це надходження в бюджет, що ми отримали. Так це два. Але зараз ситуація, яка склалася, вона ще гірша. От я зразу хочу сказати: е таке враження складується, що просто-напросто вирішили е дане підприємство е зробити банкротом. Але я хочу сказати одне: таке враження, адже у в Жовтні місяці Верховна Рада виключила дане підприємство із закону про заборону приватизації. І в даному випадку, зараз це підприємство може державний фонд майна виставити на приватизацію і його продати. Ма таке враження, що до того ми йдемо. Тольч, я думаю, що я чому так допитуюся, чи вдалося вам хоч щось зрушити з місця? Мені цікаві повноваження голови обласної ради, на що він може реально вплинути. Ну, ми поговорили вже на початку програми про те, які фінансові можна там механізми мати. Але на такі якісь глобальні питання, мабуть, краще впливати з Києва все-таки. Про yeah. ваші намагання бути депутатом Верховної Ради ми ще поговоримо. А зараз давайте повернемося до вашої роботи в батьківщині в політичній організації обласній територіальній, яку ви очолюєте. Ви на цій посаді змінили Валерія Кальченка. Так. Як відбулася ця зміна? Як на мене, Валерій Михайлович досить одіозна фігура в політикумі області. Його mm. чули, до нього дослухалися. Він досить потужно відігравав роль навіть на рівні Києва в політикумі. Тепер ви очолюєте організацію. На якому етапі це рішення було ухвалено і чим воно було зумовлено? Ну, Як ви знаєте, це 2012 рік, коли Юрія Вовдини Тимошенка була якраз за гратами, коли Янукович її. Своїй компанії туди посадив. От, і на той час ви знаєте, що в Батьківщині була об'єднана опозиція, це пан Яценюк, да, і Турчинов були, Юра була за гратами. От, і в даному випадку, тоді, будучи народним депутатом України, Валерій Михайлович прийняв рішення про те, що. Написав заяв, він просто склав своє повноваження, щоб бути народним депутатом. Uh -huh. От і він залишився народним депутатом, і тоді було прийнято рішення конференції. І так як ми з Юроводин були раніше знайомі, і а саме, де за рік до того, от, мене була з нею співбесіда в частині того, щодо. Того, чи ви, якщо стане таке питання, чи ви могли почолити обласну партійну організацію? От. І я не думаю, що ще так за рік до складання повноважень Кальченком було, вона да, пропонувала вам да. цю посаду. Вона говорила, що якщо до стане, тобто це був резерв кадрів, в який весь час нашій партії він говориться. Тобто і у зараз нас він такий є. Я хочу сказати, що м, у нас обов'язково зараз є резерв партії, адже чому? Тому що у нас. В даному випадку у нас є структура така. У нас є обласна партійна організація, у нас є міські районні партійні організації, у нас є первинні партійні організації. Ну назову їх там 21. там... Класична 100, мережа да, партійна. Да, крім, крім того, є окружні. Uh -huh. Тобто е, окружні, це тобто практично ті окружні, які є виборчі округа вибридову Ради. Хто змінить Чорнованка? Якщо Чорновенко ага. прийде Я до Ради? Я думаю, що Ради. в нас багато є молодих людей, як ви знаєте, в нас. Керівник міської партианізації Полісінченко Рамон, який є зараз доктором наук, він е, значить, навіть, е, очолює е, е, учбовий заклад. Не буду рекламу робити у Кропивницькому. А також є мій заступник Андрій Володимирович е, Табачук, молода людина, який е, зараз е, якраз диссертацію пише. От, молодь є, і я хочу сказати, що синергія досвіду і молоді, безумовно, вона дасть результат. І в нас весь час іде оновлення, як і в кожній політичній силі. От, приходять дуже радий, зараз багато молоді приходить. Скільки на сьогодні є членів партії? У нас, на Скажу відверто: остання перестація не пройшла, але на останній звіт на трайній місяць 31 тисяча наші членів партії. Угу. Зрозуміло, йде плинність, вік, молодь приходить. Ну, Я хочу сказати про те, що на кожній дільниці, виборчі, якщо так сказати, це первинна партійна організація, у нас там присутня. Угу. Тобто, в кожному, практично населеному пункті, там є як мінімум три наших члени партії. Ви щойно згадали, що... зрозуміло, що є ким замінити у випадку, якщо буде така потреба. Ви щойно згадали про ув'язнення Тимошенко. Тоді світова спільнота. Говорила Україні і тим, хто ухвалює рішення тут, що треба бути обережним, бо це дуже схоже на політичне переслідування. Зараз приблизно ті самі тези ми чуємо від наших закордонних партнерів відносно Петра Порошенка. Ви спостерігаєте за тим, що відбувається? Яка ваша оцінка ситуації? Ви знаєте, як я, ви вважаєте, це? Політичне я, переслідування я е, не знаю суть справи, тому що там є специфіка. Там конкретно, наскільки я знаю, що там за е, те, що було призначено заступника контррозвідки України, Семечко. про рішення да, про рішення, так, да. і прокуратур говорять про те, що не мав президент повноважень його призначати. Ну, я так досконало по-чесному, я не вивчав. Але те, що о, я вважаю, що тих е, політичних лідерів, які являються всеукраїнського рівня, якщо ви маєте якісь претензії, то я думаю, що це не головна претензія, яка повинна розглядатися е, на такому рівні призначення. Да? Ну, я вважаю, що тут треба, е, якщо ви маєте якісь претензії, то вагомі. Ну. За, за призначення це не, це не той аргумент, який міг би вплинути, так би мовити, на розвиток країни. Тобто, ну, повірте, по суті, вам теж здається, що це заново серйозні як, санкції? Як мені здається, що не допрацювала тут відповідно прокуратура в частині того, щоб вішати ярлики по цій справі. Я, не, я як на мою думку, я не бачу тої справи, яка є рушимою справою для такого. Політика, як Петро Олексійович Порошенко, який йому всі кібійшали ярликів, ну я не бачу в цьому його бачаєсь корупції. Ну де тут корупція? Тоді коли це йде призначення? Ну я як на мою думку, тут щось прокуратура не те шукає. Чолав обласну організацію а, батьківщини, то не усі були задоволені, і навіть досить таки гучний був скандал з Іваном Марковським. Він е, ну, багато й довго працював у цій політичній силі, і досить на знакових посадах був. А, і от я буду цитувати його: я добре вивчив Чорний Іваненка і можу стверджувати, для нього чим темніша ніч, тим яскравіше світять зорі. Е, от це ще коли на бюро обласної організації розглядалась кандидатура Чорний Іваненка на голову обласної організації, я встав і сказав. Олександра Анатолійовичу, вам буде складно працювати після Кальченка. Ви повинні переламати себе, навчитися працювати з керівниками районних партійних осередків. Чому я так сказав? Бо добре знав Чорно Іваненка його стилі методи роботи, і він нагадує, як ви працювали в облспоживспілці, і мовляв, пішли звіти з великим скандалом. Чому Марковський так на вас реагував? Ну, я хочу значити з останнього. Я абсолютно з обоз спілки не пішов скандалом. Я хочу сказати, що я написав поза власним бажанням, ніяких не було скандалів. Хочу сказати відверто. Було тоді намагання приватизувати наші ринки це центральний і колгоспний ринок, так як він традиційно називається в народі, де я стояв якраз на супротиві цього. Але на мене тоді наслали всі і тоді поліцію. От почали шити якісь справи, які немає, нічих справ не було. Ви ж прекрасно розумієте. Мене попросив голова вуковспілка. Сантович, давай, щоб вони не розвалювали кооперацію. Напиши заяву і піди. Я тебе дуже прошу. Я тебе е, там. я погодився з цим. Для мене система була більше значна, чи це. Що стосується То -то, захищаючи спілку, ви так, пішли так, з посади, я... аби да. не привертати негативної уваги я... до да. організації. Я думаю, що це ви можете запитати в будь е, працівника облську Тобто, тут можете підтвердити ці слова. Що стосується Івана Марковського, ну, я хочу подякувати про те, що дійсно Іван Марковський він досвідчена людина, адже, як ви знаєте, він свій час ще при тому строї він працював керівником різного рівня, був депутатом багатьох скликань і він був керівником батьківщини в нашій цій. Хочу сказати, що, безумовно, випала доля йому і бути секретарем. Якраз міської ради, це той момент, коли 14-й рік, коли я став головою обласної ради, і теж час, як ви знаєте, міський тоді голова е Санцу подав заяву на звільнення, і згідно закону про місцеве самоврядування, секретар міської ради має право очолювати. І тоді більшості голосів міської ради був вибраний Іван Марковський на цю посаду. Зрозуміло, що е він е в даному випадку зайнявся тією роботою, що заняться а саме. Проблеми, які на той час стояли, а багато було проблем. у цьому. І він в даному випадку вже е, підібрав тоді, як, на мій погляд, е, нормальну собі заміну людей, які є. І тоді, якраз е, коли він йшов у міську раду, мається на увазі Кропивницького, як депутат. Він пустив перед цю молодь, який пішов по списку. Він говорить, пішов, його за пішов за межоритарку він да. сказав, що ви його про це попросили, щоб стати да. депутатом. Мені достатньо було очолити список кандидатів до міської да. ради. По перший номер не змагався заголоси виборців. Тобто, я гарантовано мав би отримати мандат. Але до мене звернувся голова обласної організації Чорниванко. Аби я поступився тим захищеним місцем Романові Колісніченко. Ну нічого не підозрюючи, погодився і так далі. Да. Е, е, я так розумію, що ну, він так випала доля, що я не підтримали люди. Просто uh -huh. розумієте, і, і він не став депутатом я не думаю, що це його головна образа. Ну це його вибір. Да я абсолютно не маю претензій до Івана Марковського. Дякую за ту роботу, яку він робив, і тільки бажаю йому здоров'я і зараз. Ви спілкуєтеся? Ні, ми не спілкуємося. Можливо... Ми просто не перетикаємося. От я так розумію, що співпраців. він десь ідеологічно працює в іншому напрямку. Як, взагалі, в партії вирішують питання щодо е, хто піде на яку позицію, е, хто займатиметься організаційною роботою, чи влаштовуєте ви праймериз? Наскільки демократичною є робота в батьківщині? Ну я хочу сказати, як всіх політичних силах е, всі працюють по статуту партії, який зареєстрований міністерстві юстиції. Статут е, передбачає е, однозначно е, це вибори е, на всіх рівнях, на рівні первинок. На рівні районних міських партій, на рівні обласної партіїзації, організації. Любий е, член партії може зайняти ту чи іншу посаду. Е, от. Що стосується резерву партії, про яке ми з вами говорили, зрозуміло, що е, весь час моніторить і наш центральний, е, відповідно, партійний виконавчий секретаріат, який е, весь час у нас резерв. Потім посадам моніторять досвід людини, вивчають і таке інше. І безумовно, ті пропозиції, які ну скажімо так, ті пропозиції, які були на ті чи інші посади, вони узгоджуються. Я не хочу сказати про те, що там іде праймериз, там що таємно, там ліфти працюють. Такого немає, я скажу відверто, як воно є. Тобто тому, що але це працювати... не рішення однієї, чи там трьох Ні, людей? це не однієї людини. Абсолютно по перше, на конференції на будь-якій конференції, що стосується районного чи міського рівня, іде голосування за ту чи іншу кандидатуру. Якщо по районам там через два роки міняється керівник районної міської парт організації, Перебирають а через чотири роки обласної парторганізації. Ну і безумно лідер партії теж чотири роки про рішення лідерів партії. Ви балотувалися до Верховної Ради і в 14-му, і 19-му році за списками батьківщини. А, от але в одному зі списків у 14-му році. Ви були на 45-му місці з поміж 50 кандидатів, а у 19-му році на 29-му з поміж 30 кандидатів. При тому, наприклад, що Андрій Ніколаєнко був на 19-му місці. Наскільки я знаю, він менше працює в партії «Батьківщина» і, взагалі, дотичний, скажімо так, до її лідера менший термін часу, принаймні, можливо, я чогось не знаю, ніж Олександр Черниваненко. Тоді Златопіль наше місцеве видання говорило про те, що за результатами незалежного опитування. Партія Батьківщина під час позачергових парламентських виборів долає необхідний відсоток і голова її осередку в області має великий шанс пройти до Верховної Ради. От. А, але цього не відбулося. Тим часом видання Правда говорить про те, що Списки формувалися, такий аналіз. Робить списки формувала батьківщина, так вважає автор, на старих перевірених соратників, або ж з іншого боку, на людях з хорошим фінансовим ресурсом та доступом до медіа. Ну, ви входите до категорії перевірених соратників. Чому місце не прохідне? Ну я хочу сказати. Яка була ваша емоція, коли ви дізналися про таке місце? Я хочу сказати. По-перше, я являюся членом президії на 14 чоловік по Україні. Я один із членів цієї президії. Тобто, ви розумієте, який статус у мене. Що стосується походу до Верховної Ради, ви знаєте, мене так батько вчив, що треба робити добро людям, і ти маєш проявитися з позитивної точки зору. І він мене перше, мене був похід у Верховну Раду в 1994 році, коли були мажоритарний округ. От це перша була похід. Потім я, коли став членом партії Батьківщина, я весь час був у списках. Був 278 1978, коли вибори приходили в 7-му році, в 6-му році. От, і безумовно, у 2014 році, коли були вибори, я був там 50 чим-то ось. Питання заключається в чому? Рішення щодо затвердження списків, зрозуміло, вирішує От. І дійсно шанси у нашої батьківщини і, і мені стати народним депутатом були. І я думаю, що що залишається, буде багатьох факторів це залежати, особливо від мене. І наша область зайняла рівень підтримки батьківщини, і вона за останні роки починає так із 2000 років. 2014 року і по 2019 рік ми нижче п'ятого місця не спускалися щодо підтримки батьківщини по всій Україні. То це ж показник тобто, вашої роботи. Це говорить показник роботи наших всіх партійців, які є на території нашої нашого регіону, нашої області. Тобто, це не моя робота, це, це якраз ну вашої, це, вашої да, організації. Да, да, нашої організації. Ну, безумовно, як ви знаєте, перед виборами ми об'єдналися із основою. Ну, як ви знаєте, що основа це лідер цієї основи, це є і Ніколаєнко Андрій Іванович. Ну і тому по тому угоді, яка була заключена, от якраз передбачалося таке місце для основи. Ну, так випало, що туди попав якраз Ніколаєнко. Образу тобто, вас немає от, на таке рішення? Ні, я хочу сказати. Не може бути образи моя не самоціль. Ну що сьогодні не це? Ми будемо робити на місці справу. От будуть зараз місцеві вибори. Ми будемо йти на місцеві вибори і будемо виборювати і робити те, що не вдалося там зробити. Безумовно, я знаю, що тут не можна все зробити, що можна зробити там. Чому я йшов в Верховну Раду і хотів поміняти це законодавство, щоб воно працювало на Території, тому що та децентралізація в лапках, яку, про яку зараз говорять, вона, вибачте мене, абсолютно не відповідає одному запиту. Що стало краще людині. Ви будете балотуватися знову? Та виборча система, яка зараз, ви знаєте, Виборчий кодекс вже прийнятий, дає можливість відкрито змагатися на теренах щодо балотування до Верховної Ради. Ви, Як будете ви Буде один округ. Я а, впевнений в тому, що якщо прийде час, я обов'язково прийму рішення а, а, тоді зараз. Поки я, моя мета це вибори місцеві і нашої політичної сили, яка відбудеться від 25 жовтня. Але в цілому це не виключено. Це не виключається, але я буду тоді приймати рішення. Ліганівські Новоукраїнський, Кропивницький, Олександрійський – Все отак От має виглядати Кіровоградщина згідно рішення уряду. Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки це Дозвольте. для області зручно, економічно вигідно, е географічно вигідно, е не знаю там, ну з усіх міркувань? У 2014 році була прийнята концепція децентралізації, от, яка передбачала зміну до конституції, е утворення нових е адмінтериторій, як то районів, от, і були вибудовані заходи по виконанню цього. На жаль, я хочу сказати. Що ті всі заходи, які планувалися зробити, вони зруйновані. Реформа повинна вона робитися із метою певної. Кінцеве повинна бути результат цієї реформи, що отримає від того людина. Адже джерелом влади в нас є людина. Це стаття 5 Конституції. Що ми з вами маємо зараз? Весь час говорили 15-й рік, от скільки ми маємо грошей, пустили у місцеві бюджети, от громади відділилися по закону про добровільне об'єднання мат. От гроші з'явилися, почали не розквітати. Шановні друзі, Розквітати, як ви бачите, не розквітли ніхто. Питання в чому заключається? Справа в тому, що були районні бюджети, їх порізали на громади. Але коштів не додалося на території нашої області. Як було в межах 42%, я вбачаюсь. У тринадцятому 12 -му років видатків і надходжень в бюджет е, загальної зведеної області так він і не залишився. Але доля, як було 40% місцевих, так і а ми відправляємо на Київ. От коли ми отримуємо, що 80% буде заробляти громада, мається на увазі. Громада це село, селище, місто на місці. А 20% буде давати туди, тоді не буде ніхто ходити з протягнутою рукою. Ця вся реформа, скажу відверто, вона спрямована на одне: на скорочення тільки відповідних державних витрат. І це треба визнавати. І це все робить держава, але говорить, що це вони дають послуги. Певні послуги надаються, але основна мета ця. Що стосується районів, перше, законодавець зараз, законодавці в законі про Новий закон про державні адміністрації, адже змін до Конституції немає. Тому будемо жити. Ми по старій конституції, адміністрації залишається, вони роблять новий закон, щоб потім після виборів прийняти і, так би мовити, перейти по цьому закону, передати повноваження обол Пора виконкомам. По зараз стоїть питання. Справа в тому, що в обласній в області власності, вона називається спільна власність, є. Об'єкти, соціальної сфери, об'єкти охорони здоров'я третього рівня, спорту, маєте на вас, як буде знаєте, поділена відповідальність. Да. А зараз всі ці об'єкти, які були в районах, в більшості своїх вони перейшли в громадах. Питання, яку функцію буде виконувати район? Чи там буде сидіти умовний префект, як будуть зробити, чи глава адміністрації, який зараз, тобто, якщо зараз у нас 21 глава адміністрації, то тепер їх буде 5. Ну, п'ять. Голова обласної державної адміністрації і 4 в районі. Да? Поки такого рішення немає, і ми не знаємо, чи е, будуть вибори, чи будуть представницькі органи району. Правильно вас Як зрозуміло... для мене всі послуги повинні надаватися в громаді. Як от послуги, громада mm -hmm. це ж теж громада міста Кропивницького. Якщо це все узагальнити, що ви сказали, я правильно вас зрозуміла, що, е, умовно кажучи, розуміння до чого призведе отакий от поділ на чотири райони, поки що ні в кого немає. Це реформа прийнята зверху донизу, а не знизу верху. Коли все робиться зверху донизу. Ті люди, які не знають, що робиться на місцях, не знають реальної ситуації, робити рефону неможливо. Треба прислухатися і питати думки відповідно органів місцевого самоврядування щодо подальшої долі тих чи інших територій. Говоримо про роботу облдержадміністрації спільно з обласною радою, тому що ви дуже тісно пов'язані між собою. Наскільки я знаю, ходять такі чутки, що Зараз навіть входи до цієї адмінбудівлі будуть розмежовані, розділені тобто до облдержадміністрації можна буде заходити з того боку, як і завжди з тих дверей. А до обласної ради з інша, може навпаки, я не знаю. По перше, прокоментуйте чутки, чи дійсно відбувається такий розподіл, такий організаційний момент, і що це означає? Ну, це давайте. берлінський мур, китайська Добре. стіна у взаєминах чи просто, давайте. скажімо, для зручності експлуатації? Що стосується стосунків, я хочу вам зазначити, що ви Пладові, мені працювати і з Петіком голової адміністрації з Кузьменком п'ять років до речі, ми з Анатольовичем попрацювали. В різні були стосунки було по різному. Всі говорили там таке інше. І зараз вже більше як півроку я працюю із. Андрій Богдановичу хочу сказати, що обласна рада завжди була і є налаштована для того, щоб працювати разом з обласною державною адміністрацією, адже ця синергія тільки дає позитивний результат. Тому любі спроби розшатати ту чи іншу співпрацю із нами між двома, і воно тільки буде грати не на користь, скажу так, спільної справи в області, обласна рада, і я особисто буду все робити для того, щоб Відносини з обласної державної адміністрації були конструктивні, щоб чули ми один одного, щоб виконували ті повноваження, які є у кожного з нас, задля того, щоб в нашій території, в нашій області був спокій, злагода і був розвиток. Ви відчуваєте таку ж, такий же настрій з іншого боку? Я сподіваюся, що з кожним днем він буде покращуватися. Надіюсь на те. Угу. Тобто турнікет це просто турнікет. Я думаю, що це чергове просто упорядкування пропускного режиму. Що ситуативно регіони будуть вирішувати більш жорсткі заходи карантинні, чи вони м'як менші на цей предмет? Як часто ви зустрічаєтеся з ким чи обговорюєте? І чи взагалі можете ви маєте повноваження вирішувати Значить, у нас зараз абсолютно хочу сказати відповідально? Працює лабораторний центр, який кожен день в межах 450 середнього роби ПЛР-тестів. От у нас працюють відповідні бригади, заключені відповідні договори із базовими лікарнями, які працюють по ковіду. У нас є і ще раз. Ще раз вертаюся, дякую всім меценатам, всім тим, хто допомагає нашим базовим лікарням. А це ще раз хочу повторити: це у нас є е, обласна лікарня. Це у нас є міська лікарня. Це Вієснас Александрія, Малависка. По а, так і я хочу сказати у нас на три місці достатньо засобів захисту медикаментів до реє для того, щоб ми могли тримати цей рівень. Єдине, я звертаюся безумовно до наших громадян, керовограчини, щоб вони. Максимум використовувати можливість, користувалися масками, засобами для захисту, особливо в громадських місцях. Я розумію, що на велосипеді їхати з одного села в інше умовно, в успеку. Да, успеку, Це не треба робити, але треба розуміти, що це спільне місце, бо там має можливість це і повірте, якщо ми будемо всі виконувати ці правила, я думаю, що у нас буде стабільний такий невеликий результат виявлення цього. Якраз недуги, ми готові до цього. І відповідні лікарні готові. Я вам дякую за розмову. Дякую, дякую за те, що запросили. Дуже приємно спілкуватися, адже не занажовано, а ви задаєте такі питання різні, які ви маєте право задавати. А я зобов'язаний відповідати, адже я вибраний людьми і я повинен відповідати на ті запитання. Я вам які дякую вони. за відвертість від наших глядачів.